У кімнаті тиша, лунає мелодія. Школьна премудрість. Закінчиться срок. Нова істина. Затамувала подих і насолоджується музикою Марія. Вона переселенка з Лисичанську. З рідного міста виїжджала у квітні 22-го року разом із батьками та молодшими братом і сестрою. До кемпу прийшла, щоб знайти нових друзів та відволіктися. Сьогодні я прямо розслабилася, бо усі ці 3 місяці я вчуся у коледжі, і на мене такий стрес був, коли вчителі такі, типу, виконуй, тобі це треба, а нам це не треба. А тут прямо прийшла, розслабилася, стало прямо весело, гарно, давно себе так не почувала. Тетяна – подруга Марії. Вони познайомилися в осередку. Тепер на всі тренінги ходять разом, говорить дівчина. Кемп «Голос дракона» – не виключення. Найбільше Тетяні сподобалося гра на хангі. Я не знала, що таке є. Було цікаво послухати, як на ньому грати. І дізналася, що на ньому можна навчитися за 8 занять. Ось, може, колись можу спробувати. І бажання здійснилося. Музикотерапія – це один із напрямків кемпу. Він допомагає зняти психоемоційне напруження та позитивно впливає на стан дітей, говорять психологи. Під час стресу великого, під час травми дітям важко буває висловити свої емоції та те, що вони відчувають. І якраз музика допомагає це висловити. Дитина може зіграти свою мелодію, відреагувати емоцію і відпустити її. «Голос дракона» – це безкоштовний одноденний кемп для дітей військових та переселенців. Позаду вже 3 зміни. Перша – від 8 до 10 років, друга – 10-12 і остання – 12-14. Це вже 3-я зміна, яку ми проводимо. Основна мета нашого кемпу – це дозволити дітям спілкуватися, дозволити їм відволіктись від того, що зараз відбувається в світі, в країні. Крім музикотерапії, діти створювали таємні обереги, маски драконів і спілкувалися з психологами. У центрі «Голосами дітей», кажуть, окрім кемпів, постійно організовують консультації, майстер-класи та заняття швидкочитання. Усе безкоштовно. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».